Сьогодні розпочали видачу родичам тіл загиблих в авіакатастрофі на Харківщині. Про це сказано на сайті Державного бюро розслідувань. Крім цього, слідчі будуть перевіряти всі літаки «Антонов», які є на озброєнні у повітряних сил України. Досудове розслідування триває. Військовий Ан-26 розбився 25 вересня поблизу аеродрому Чугуїв на Харківщині під час тренувального польоту. На борту було 27 людей, 7 військових льотчиків і 20 курсантів Університету повітряних сил імені Кожедуба. Вижив лише один курсант. Держбюро розслідувань відкрило провадження за статтею порушення правил польотів і підготовки до них. 3 людей, які керували польотами, на час розслідування відсторонили від роботи.